Близько 9 ранку до оперативних служб надійшло повідомлення про замінування обласної державної адміністрації. Територію біля будівлі правоохоронці обгородили, а працівників вивели на вулицю. Як вам пояснили ситуацію? Сказали, що замінували третій поверх. Угу. Більше нічого. А о котрій годині приблизно це сказали? Як взагалі це відбувалося? Десь половина десятої. У нас була якраз нарада, і десь половина десятої сказали, що всі виходили. Чесно кажучи, пояснень поки що ніяких не було. Думаю, що це як елемент навчання. Рух транспорту у центрі міста був частково ускладнений. На територію обласної державної адміністрації людей правоохоронці не впускали. Приблизно через годину після того, як з обласної державної адміністрації вивели всіх працівників, до оперативних служб надійшло повідомлення стосовно міської ради, яку зараз також обгородили. Станом на 11 ранку жодних офіційних коментарів оперативні служби не надають. Пізніше правоохоронці обгородили територію скверика навпроти управління Служби безпеки України у Чернівецькій області. Обмежуємо доступ до визначеної території тимчасово. Зараз там замінування, все, більше я нічого. Як повідомили правоохоронці, всі ці заходи відбуваються у межах навчання. Працюють оперативні служби у режимі реального часу. Алла Подлясна, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина».